Щасливою людина може бути усьому і від усього. Від краси навколишнього світу, від того, що ти здоровий і в тебе є все, що треба. Від того, що ти здолав труднощі і маєш перемогу. Щастя для мене – це коли поряд моя родина, коли поряд моя сім'я, коли друзі зі мною поряд. Щастя – це ходити до школи, займатися улюбленими заняттями. Щастя – воно потрібне кожному, бо як же без нього? Воно надає сили, енергії, піднімає людині настрій, робить людину добрішою. А що таке щастя? Ви знаєте, діти, яке воно щастя буває в житті? А щастя, коли розпускаються квіти, і сонце зустрічає тебе на путі. А щастя, коли вітерець нам співає, і ластівка в небі щебече пісні, як мама мене до грудей пригортає, а в небі білесенькі хмаринки ясні. А щастя – це радість, це успіх і мрії, це мирні та чисті довкіл небеса. Це мама і тато, є ніжність, надія, а всюди на світі любов і краса. Це книжка хороша, чарівна в ній казка, і посмішка щира, а ще доброта. Це людяні щедрість і щедрість та ласка, це дружба, взаємність, це теж непроста. А щастя – це тиша і зірочки ясні, і місяць, що ніч освітлює все. Це між людьми є стосунки прекрасні, і радості хвиля нас в небо несе. А щастя і тоді, як ніхто не стріляє, ніде не лунають розриви у тні, як тато до неба тебе піднімає, і сонячний зайчик стрибав по стіні. О, щастя, яке воно різне буває, і жадане, таке всім потрібне в житті. Хай мирному небі всім сонечко сяє, а добрість любов зустрічає в путі. І буде скрізь мир на землі в тілім світі, і живуть хай в любові і мирі усі. На землю весна хай приходить у цвіті, а душі людські хай живуть у красі. Не знаю, як там хто, но я щасливий, бо бачу сонце і траву в росі, і зорі в небі, це велике диво, і дні щасливі у красі.